Гурток арт-терапії для дітей-переселенців організували волонтери у Кропивницькому. Заняття проходять безкоштовно тричі на тиждень у будинку художньої та технічної творчості. Ці заходи вони націлені на те, щоб трішечки дітей розслабити, щоб вони могли поспілкуватися, знайти собі друзів, адаптуватися і почувати себе захищеними і спокійними. Сьогодні в нас арт-терапія, сьогодні ліплення. Приходять на заняття діти різного віку. Валентина Можинська з Херсону приводить двох доньок. Найменший – 1,5 року. Каже, для неї також знаходиться заняття. Наша старша донечка є. Приходимо на заняття. Цікаво проводять заняття, їм весело, подобається. Стрес однозначно був. Налякатись, думаю, надіюсь, що ні. Ну, подобається. Інколи подобається. Відволікаються від теперішніх подій. Спочатку діти приходять мовчазні й замкнуті у собі, але з часом страх зникає, каже керівниця гуртка. Бояться гучних звуків, навіть коли просто інша дитина біжить, до сліз було. А зараз бігають разом з усіма і чудово себе почувають. Тобто ми бачимо прогрес, ми розуміємо, що ми не просто так організували ці зустрічі, вони дійсно на користь дітям. Приходити на заняття бажаючі можуть по понеділкам, середам та п'ятницям об 11 годині. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.